В Україні необхідно проводити масштабну і навіть агресивну мобілізацію, вважає командир роти 80-ї бригади. Рано чи пізно, переконаний військовий, служити зобов'яжуть усіх. Ті, хто думають, що зможуть відсидітись там в глибокому тилу, пересидіти закінчення війни і потім вийти і розказувати, що він допомагав економічному фронту, купуючи каву і цигарки, так вже не пройде. Повномасштабна війна вимагає такої ж повномасштабної мобілізації. Владислав Шевчук наголосив, що Збройним силам України катастрофічно потрібне підсилення. Ба більше, військовий не проти дій воєнкомів, які силоміць виловлюють чоловіків на вулицях і змушують їх ставати до лав ЗСУ. Захисника це не бентежить, бо бажання захищати ухилянтів у воїнів немає. Я не бачу нічого поганого в тому, коли військомати, представники центрів комплектації ходять і фактично ловлять за руки тих, хто повинні виконувати свій конституційний обов'язок. Не бачу нічого поганого. Українці, які думають, що в їхній дім не прилетить, до них не прийде Росія, каже командир роти, помиляються. Адже армія Путіна показала, що може прийти куди завгодно. І думати, що ваш дім має захищати хтось інший, але не ви, теж помилка. Якщо ваш будинок заліз вбивця, він гвалтує ваших рідних, він вбиває когось з ваших рідних, він забирає все ваше майно, а ви, ховаючись на сусідній вулиці, думаєте, що ваш сусід сусідньої хати піде і вирішить всі ваші проблеми і покарає цього вбивцю і гвалтівника, то це оманлива думка. Якщо в Україні не оголосять примусову мобілізацію і військо буде неукомплектоване, українці ризикують лишитися без держави, вважає військовий. Ми не зможемо звільнити ті території, які зараз ще тимчасово окуповані Росією. Ми повністю деморалізуємо ту армію в тому вигляді, яка наразі у нас є. Претензії до тих, хто може, але не бере до рук зброю, захисник має. Але за те, що українці не поспішають і навіть уникають походу у військкомат, на думку командира, несуть відповідальність не лише громадяни. Це недопрацювання державної пропаганди, це деяке недопрацювання в більшій мірі, не деяке, в більшій мірі центрів комплектації, які провалили мобілізаційний план, які знехтували людською ідейністю, мотивацією в перші місяці війни. Владислав Шевчук впевнений, що найближчим часом влада оголосить про посилення мобілізації, бо це стане першочерговою умовою для перемоги над ворогом.